вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Вибуховий пристрій в автомобілі одного з депутатів Миколаївської міськради. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Виявлений пристрій було направлено на проведення відповідної експертизи, які могли б бути наслідки в результаті, якщо б він спрацював. Про інцидент далі у випуску. Вивезення історичних цінностей за кордон. На Миколаївщині затримали колекціонера раритетів. У південних регіонах України, на різноманітних ринках, в інших місцях купувала ікони та інші предмети старовини і збувала їх за кордон. Чи буде масова евтаназія безпритульних тварин в Миколаєві? Відповіді на це питання шукали наші кореспонденти. В європейських странах це крайня міра, і там робиться все, щоб до цього не дійшло. Друге життя непотрібних речей. Миколаївців закликають стати учасниками проєкту «Добра шафа». У мене дитина маленький, багато речей у мене залишилось. Ну, дитина росте швидко, я зібрала речі. З'явились подробиці масштабної спецоперації силовиків у Миколаєві. Обшуки тривали протягом 12 годин. Перевіряли діяльність низки місцевих депутатів, бізнесменів та адвокатів. Є затримані. Подробиці резонансної події – далі. Затриманий під час масштабної спецоперації силовиків миколаївський підприємець Михайло Тітов, більше відомий у кримінальному середовищі як Мультик, контролював дії депутатів. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала речниця Генпрокуратури Лариса Сарган та оприлюднила відповідний аудіозапис. Я тобі напомню, з ким ти должен советувати. Ти таке говориш там, блядь. Так а що я там сказав такого? Я хто тобі сказав, що його не треба трогати, ти, голова. Ти умничаєш, Вова, я тебе скільки раз говорив, попридержи своє мнення. Він – фігурант кримінальної хроніки на півдні України. Його прізвище – на українських, російських сайтах, у переліках кримінальних авторитетів. Він – судимий за подвійне вбивство, громадянин Михайло Тітов, куди більше відомий миколаївцям як Мультик, написала речниця Генпрокуратури Лариса Сарган. Рекордну кількість обшуків для Миколаївщини протягом дня силовики виконали по всьому місту. Під приціл потрапили як депутати міської ради, так і бізнесмени та адвокати. Прокоментував спецоперацію голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Сьогодні ми маємо потужний сигнал, ніщо не залишиться поза увагою відроджених правоохоронних органів. І за все скоєне доведеться рано чи пізно відповідати перед законом. Переконаний, сьогодні саме такими рішучими діями ми повертаємо втрачену партію регіонів довіру миколаївців до влади. Продовжую працювати над виконанням завдач, окреслених президентом України. Кількість затриманих осіб внаслідок спецоперації у Миколаєві силовики поки не розголошують. Обіцяють вже найближчим часом офіційно оприлюднити. В автомобілі одного з депутатів Миколаївської міської ради виявили невідомий предмет, схожий на вибуховий пристрій. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Вранці 30 серпня до миколаївських правоохоронців надійшов повідомлення про виявлення невідомого пристрою в автомобілі. Заявник Дмитро Жвавий розповів, разом із дружиною відвіз свою дитину до дитячого садка. Коли повернувся до автомобіля, почув дивний звук. Побачивши дим з-під кришки бензобаку, викликав правоохоронців. На місце події прибули медики та вибухотехніки. Що ж це буде, так? Давай, я знаю, давай звідти будемо обрабатувати. Було виявлено мобільний телефон, який складався з деяких частин та предметів, які можуть попередньо являтися єдиною складовою частиною запалювального пристрою. Обставини події та походження вилученого пристрою встановлюються. Виявлений пристрій було направлено на проведення відповідної експертизи, за результатами якої буде встановлено, що саме це за пристрій, які могли б бути наслідки в результаті, якщо б він спрацював. За вказаним фактом слідчим розпочато кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Антикварні монети, годинники та предмети культу, серед яких і дерев'яна ікона Божої Матері. На Миколаївщині СБУ попередила контрабандне вивезення за кордон історичних цінностей.
Правоохоронці встановили, що мешканець обласного центру підшукував колекціонерів з європейських країн. Він розмістив оголошення щодо продажу раритетів на різноманітних аукціонах у мережі інтернет. Згідно висновків експерта, ікона виконана у техніці олійного живопису на межі 19-20 століття. Нині слідчі СБУ оголосили ділку про підозру. Триває досудове слідство. Ця людина, скажімо так, заробляла собі на життя тим, що на місцевому рівні у південних регіонах України, на різноманітних ринках, в інших місцях купувала ікони та інші предмети з таровини і збувала їх за кордон. Представники штабу протидії злочинам в аграрному секторі відвідали Доманівський район. На Миколаївщині новоутворений міжвідомчий орган інспектує населені пункти області на предмет рейдерських захоплень земельних ділянок та підробку документів на паї. До складу штабу увійшли представники правозахисних органів та управління юстиції. По черзі, відвідуючи різні райони області, кожна з структур приймає заяви стосовно незаконних дій. Ситуація у нас взагалі цілком спокійна, робоча, скажімо так, надзвичайна ситуація, немає рейдерських захватів, такі моменти, скажімо, відсутні. Здебільшого несумлінні орендатори землі вводять в оману людей похилого віку. Ключові афери, підробка підписів, незаконна зміна розмірів земельних ділянок, нецільове використання орендованих паїв. У мене забрали землю, 10 гектар землі, Тумчучка. Забрала і Оля Григорівна Ніколаївська. Поміняли карту схеми вже четвертий раз. Подробка документів. Адвокат казав, за подробку документів є стаття від 3 до 7. Вони цю справу закривають. Володимир Михайлович вже не перший рік намагається вибороти в судах свої права на земельну ділянку. Він стверджує, що зловмисники зменшили межі його паю, як на документах, так і на самій ділянці, без його згоди, що і призвело до судової тяганини. На сьогоднішній день йому дають ту землю обробляти, яку, на його думку, яка не є його. Він вважає, що в нього інша земельна ділянка. То сьогодні ми повинні встановити і нормативну грошову оцінку земельної ділянки, ми встановити повинні і межі земельної ділянки, побачити на карті, і для того, щоб зрозуміти, які шляхи захисту людини є в цьому випадку. Менш ніж за місяць роботи штабу протидії правопорушенням в аграрному секторі, мобільні групи опрацьовують 70 звернень та заяв. Понад третина із них походить з найгарячішого Врадіївського району. В Доманівці звернулося 2 людини. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Чи мають безпритульні тварини право на життя? До програми поводження з собаками і котами на території Миколаєва можуть внести зміни. Згідно них, бродячі тварини підлягатимуть масовій евтаназії. Як коментує це влада та якої думки містяни, дізнавалась Світлана Кльосова. Безпритульні тварини не з'являються незвідки. Багатьох з них раніше назвали 4-лапими друзями, а потім викинули на вулицю, як непотріб. Пані Наталя обожнює собак, має 2 мальтійських болонок. Проте, наголошує, між домашніми улюбленцями та вуличними собаками велика різниця. Останні занадто агресивні. В тому, що на вулицях так багато тварин, вважає жінка, повинна місцева влада. Наша власть вже настільки це запустила, що вже просто, ну, простими методами цього вже не справити. У мене возле двора живе 2 собаки, яких підкармлюють. Ну, для того, щоб мені пройти к своєму під'їзду, я повинна пойти вокруг дому, тому що вони нападають, агресивно просто відносяться к своїй території. Дуже рідко бродячі тварини знаходять домівку та дбайливих господарів. Але такі випадки трапляються. У Євгенії Силаєвої 3 собаки та 2 кота. Своїх домашніх улюбленців забрала з вулиці. Жінка переконана в тому, що на вулицях міста так багато безпритульних тварин, винні люди. І евтаназія не метод вирішення проблеми. Ніхто не говорить о том, что это крайняя мера. В европейских странах это крайняя мера, и там делается все, чтобы до этого не дошло. Там идет мощное сотрудничество с общественными организациями зоозащитными, там мощное сотрудничество идет с частными приютами. То есть животному дается шанс на жизнь. Зоозахисниця Наталія Данилюк давно бореться з проблемою безпритульних собак. 7 років тому почала займатися зоозахисною діяльністю. Вважає евтаназію доцільною тільки у випадку, якщо тварина смертельно хвора і страждає. Але на
наголошує, методи процедури повинні ретельно перевіряти. Є кілька способів евтаназії, є більш дешеві, при яких животне обездвіжується, але продовжує відчувати болі, тобто це не настільки безболезненний процес, але більш дешевий. Є більш дорогий, більш, скажімо так, гуманний, якщо можна назвати. Евтаназія – це в будь-якому випадку вбивство. Цьогоріч в місті зоозахисники нарахували 4900 безпритульних собак. Аби вони не розмножували, співробітники Миколаївського центру захисту тварин виловлюють їх та стерилізують. Віце-мер Миколаєва Микритич Микичан наголошує – головне – безпека людей. Якщо безпритульні тварини загрожуватимуть життю та здоров'ю містян, то згідно законодавства вони можуть підлягати евтаназії. Внимательно прочтем всі проекти, які зложені, без емоціонального відпечатку. Просто анализировать содержание, мы видим, что там повторено то, что законодатель нам обязывает. Законодательно есть определенные случаи, в которых ну, это медицинские показания, інші, другие показания социального характера. Наразі зміни до програми поводження з собаками та котами на території Миколаєва у 2013-2017 роках вносити не будуть. На 2018 рік у міськвиконкомі підготують нову програму. Свої пропозиції готують зоозахисники та громадськість. Світлана Кльосова, Олександр Попов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Підводні навчання танкісти пройшли на полігоні «Широкий лан». На спеціально обладнаному вододромі українські військові долали перешкоду з повним зануренням бойових машин. Для цього на танках встановили спеціальні пристрої, завдяки яким екіпаж потрапляв всередину. Напередодні танкісти пройшли водолазну підготовку. Зокрема, ознайомились із протигазом, що дає змогу дихати під водою в разі затоплення танка. Та випробували його в дії під час навчальних занурень. Оформити військовий контракт та піти служити на флот. Вже рік миколаївці можуть зробити це за допомогою вербувального центру Військово-морських сил України. Скільки рекрутували та яким вимогам мають відповідати чоловіки, дізнавались наші кореспонденти. Олександру Білосвіту 23 роки. Хлопець вже встиг здобути цивільну спеціальність, але професія технолога його розчарувала. Тож Олександр вирішив реалізуватися у військово-морських силах. Звичайно, дізнався багато нового, так як в військовій справі я взагалі майже нічого не знав. Тут, в навчальному центрі, все розказали. Тепер, я маю набагато більше уявлення про військову службу, ніж мав це до того, як сюди звернувся. Олександр Білосвіт став одним із 258 рекрутів, завербованих Центром військово-морських сил минулого року. Щоб почати служити, недостатньо принести всі необхідні документи. Там можна буде пройти обучення. Так, диплом можна? Так, майбутні військові обов'язково складають низку психологічних та фізичних тестів. За результатами позитивного рішення кандидату надається письмова згода, в якій зазначається військово-облікова спеціальність та посада, штатна категорія, розмір посадового окладу та необхідність проведення спеціальної підготовки в навчальних центрах. Військові активно співпрацюють із центрами зайнятості. 188 безробітних цього року підписали контракт зі Збройними силами України. Дійсно, ми відчуваємо тісний зв'язок з діяльністю представників Збройних сил України і нашої служби. Адже престиж за останній час служби за контрактом постійно збільшується. Аркадій Степаненко, начальник відділу командування Військово-морських сил України, запевняє, завдяки роботі вербувального центру кількість новобранців збільшилась і підготовлені вони тепер краще. Нам потрібна сьогодні професійна армія, і вербувальний центр головним їхнім заданням є не кількість, а якість відібраних кандидатів. У Військово-морських силах потрібно більш інтелектуальні хлопці, які будуть проходити службу в морській піхоті і служба на кораблях Військово-морських сил. Переважно до вербувального центру приходить молодь, але останнім часом збільшились звернення від бійців, що побували у зоні проведення антитерористичної операції. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
РПГ-міномети та великокаліберні кулемети. Російсько-окупаційні війська і надалі продовжують ігнорувати мінські домовленості та обстрілюють позиції українських військових. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Напруження в районі проведення антитерористичної операції і надалі зберігається в Авдіївській промзоні. Тут ввечері і вночі бойовики тричі відкривали вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Також на Донецькому напрямку під ворожий вогонь зі стрілецької зброї потрапили наші укріплення неподалік Зайцевого. На Приморському напрямку українські військовослужбовці дотримуються так званого шкільного перемир'я. Нагадаю, 22 серпня сторони домовились про повне припинення вогню в зв'язку з початком навчального року, але бойовики продовжують обстріли. Два дні вони дуже чотенько такої сюди, по нашій, вважайте, кукушки. Лупили з СПГ, потім міномети працювали, то дуже чітко. У річниці трагедії поблизу Іловайська у місті Северодонецьк вшанували загиблих українських військових. Сотні жителів міста зібрались на вечір реквієм та запалили свічки в пам'ять про героїв. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 21 раз відкривали провокативний вогонь. Втрат серед українських військових немає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Дев'ятого вересня Миколаїв святкуватиме 228-му річницю. Урочисті заходи до Дня міста Корабелів вперше за останні 17 років відбуватимуться на воді. До святкування Дня міста долучились місцеві яхтсмени. За сценарієм на бульварі Адмірала Макарова городяни побачать парад яхт та виступи представників дитячих, юнацьких, спортивних шкіл, які пов'язані з водними видами спорту. Супроводжуватися свято виступом оркестру, який також розташують на катері. Вулицею Соборною планують запустити електробус, на борту якого екскурсовод розповідатиме пасажирам про історію Миколаєва. Святкові заходи за участі творчих колективів міста відбуватимуться протягом всього дня. Мы как-то посоветовались и пришли к мнению, что в этом веке, в 21 веке, еще ни разу не проводили праздник на воде ко дню города. И инициативная группа в нашей организации приняла обращение к неравнодушным гражданам, которые любят наш город, для проведения этого действия. У Миколаєві закінчилась благодійна акція «Збери портфель дитині». Захід відбувався з 5 по 29 серпня в рамках програми підтримки дітей з інвалідністю Корабельного району. Чи всім була надана допомога, знають наші журналісти. Валентина Пустовойтова – мати першачка. Цьогоріч 7-річний Денис йде до школи. Жінка звернулася по допомогу до благодійного фонду, адже сама не в змозі зібрати дитину. Мы приняли участие в акции, потому что как бы очень сейчас тяжело в плане финансово собрать ребенка в школу, и у нас как бы есть тоже проблемы с инвалидностью в плане того, что мы хотим его обучить, чтобы он пошел полноценно в школу потом. Кожен миколаєвець міг долучитися до акції та придбати будь-яке шкільне приладдя і передати його волонтерам. Пункт прийому облаштували в супермаркеті. Ми командою стояли, роздавали листовки. Люди, очень много людей откликалось, они приносили нам канцтовары, мы им в ответ давали браслетики. Волонтери збирали портфелі для дітей не тільки з малозабезпечених та багатодітних родин. Вимушені переселенці також отримали подарунки. Мы собрали вот такие вот пакеты, рюкзаки, согласно заявлениям, которым писали родители. То есть каждый ребенок сегодня получил все, что он просил, все, что он хотел для школы. До благодійності долучився і військовий волонтер Олександр Ярмоленко. Він передав 30 сорочок. Акція «Збери портфель дитині» у Миколаєві відбувається вже всьоме. Наступного року волонтери обіцяють традиції не змінювати. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські волонтери закликають містян долучитись до проєкту «Добра шафа». Не викидайте речі, що стали непотрібними, віддайте їх нужденним. Одяг, який приносять містяни, харчові продукти, координатор проєкту Олена Трифонова збирає у набори. Додає туалетний папір і мило. Таку торбинку з необхідними речами отримує насамперед безпритульний. Всі, хто до нас звертається, у нас всі отримують допомогу, без виключення. Ми не потребуємо підтверджуючі документи, тому що зараз на грані бідності у нас
практически каждый второй человек. Допомагають не тільки жителям обласного центру. Стараюсь максимально охватить села, потому что в селах ситуация намного печальнее. Если в городе здесь можно как-то найти где-то выход, Красный Крест, там, другие волонтерские организации, то в селах их, ну, в принципе, нет. Поэтому связуємося з сільськими головами, там, з людьми, які там проживають. Коли проєкт розпочався, а це понад 2 роки тому, то більшість речей Олена брала з власного гардеробу, а також збирала по друзях. Поступово до проєкту «Добра шафа» долучалось все більше людей. У мене дитинок маленький, багато речей у мене залишилось. Ну, дитинок росте швидко, я зібрала речі. Лежали, от, як правильно говорить, лежали речі і викинути жалко. З часом речей ставало все більше, тож і приміщення потрібно було інше. Олена Трифонова звернулась до міської влади. Городська влада місті там з депутатами підключились к этому вопросу. І сьогодні, вот я думаю, що фінал цих дій в виде реалізованого красивого проекту, який вже, мабуть, має всеукраїнський масштаб. Основними клієнтами «Доброї шафи» є безхатченки. Вони або приходять безпосередньо на склад, отримують набори, для них підбирають одяг, або ж учасники проекту виїжджають на місця, де безпритульні перебувають майже постійно. Дмитро Чепелко безпритульний зі стажем, заробляє собі на життя тим, що пише і читає власні вірші за гроші. Журналістами спілкується охоче. Розповідає власну філософію життя безхатченка. У мене тут є квартира, але я спеціально живу на вулиці, щоб звернути увагу міських властей на те, як живуть тут бездомні, так називаємо бомжі. Це обідне прозвище, ще з совєтських времен до мене прийшло. Да? Нету бомжей, є люди без адреса. Допомогу приймає, позує на камеру і дякує. А учасники проєкту «Добра шафа» запрошують миколаївців активніше долучатись до цієї ініціативи. Речі можна приносити за адресою вулиця Адмірала Макарова, 7. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Мистецтво просто неба. Літературно-музичний вечір «Пілігрими» відбувся на літньому подвір'ї Миколаївського драмтеатру. Про це детальніше дивіться далі. Олександру Колеснику 8 років. Вже кілька років хлопчик співає в хорі, а тепер вирішив спробувати себе у театрі. Ну, взагалі мені це дуже подобається займатися. Ну, просто я як би хочу бути, ну, от, артистом, не артистом, я не розумію. Просто мені дуже сильно подобається. Мріє пов'язати своє життя з театром і Юлія Турбіна. Дівчина давно цікавиться літературою. Каже, найбільше їй подобається виступати зі сцени. Попри досвід, без хвилювання не обійшлось. Задивленим варшавським гетто, де воїн свій кривавий хід все переходить брутто-нетто. Серед трущок єврейський схід. Ну, раніше було увлечення, зараз я серйозно задумалась над тим, щоб зв'язати з цим свою життя. І сподіваюся, що поки від цієї мислі не відійду і все вийде. Організував захід літературний клуб «Фенікс». В ньому 30 постійних учасників. «Пілігрими» – це і є ті самі класики 19-го і 20-го віка. Це ті самі странники, які блуждають по світу, які блуждають навіть після смерті. Вони вонзаються в кожну людську душу і заставляють задуматися над їх произведеннями. Для більшості учасників цей захід став першим виходом на сцену. Діти зізналися, наступного чекатимуть з нетерпінням. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!